Сучасний тренд до збереження екології, екологія, а не довкілля, має і негативні сторони. Часто є ініціативи, які зовсім неефективні, а інколи трапляються такі, які приносять більше шкоди, ніж нічого не робіння. Прикладом таких ініціатив є «Година землі», коли всі показують, які вони молодці, але лише на годину. І замість того, щоб задуматись про скорочення витрат енергії, вони знову вмикаються електроприлади і цим самим псують електромережі і порушують стабільну роботу атомних електростанцій. Створення нових сортів пластику, який швидко розкладається і перетворюється на мікропластик. А також ініціатива «Мільярд дерев», про яку розповість наш сьогоднішній гість Василюк Олексій, голова ГО «Українська природоохоронна група». А поки готуйте чай, каву та приємного перегляду. Мене звати Василюк Олексій, я працюю в Інституті зоології і є представником і головою правління громадської організації «Українська природоохоронна група». Тобто я і на професійному фронті, і на громадському займаюся охороною природи. За освітою я зоолог, ну і як і всі інші члени Української природоохоронної групи, стараюся свої знання професійні використовувати саме для скористю для природи. От. Ну, є така ініціатива, яку спочатку назвали «Мільярд дерев», потім її назвали «Масштабне заліснення України», а потім її назвали в сучасному вигляді «Зелена країна». Але вона полягає в тому, щоб в Україні створити нові ліси. Це якби зовсім не нова ідея, це все запозичено з ідеї, які проголошує ООН. І я думаю, що, ну, я впевнений, що ця ідея повністю вигадана в українському форматі нашими лісівниками, тому що у нас лісгоспи є в усіх областях, але в бюджет кошти приносять тільки лісгоспи Карпати та Полісся, а в лісгоспах степової зони і переважно в лісгоспах лісостепу немає рубок промислових, вони нічого не приносять в бюджет, вони, ну, насправді не зрозуміло, а що ж вони тоді роблять, за що вони отримують зарплату. Тобто якби задачею лісгоспа було охороняти ліс, було би зрозуміло, чим вони займаються в степовій зоні, в лісостепу. Але оскільки задача лісгоспа приносити кошти якби в бюджет, то не зрозуміло, чим вони займаються. Вони всі дотаційні. Тобто всі лісгоспи степової зони живуть за рахунок грошей, зароблених лісгоспами Карпати та Полісся. І їм треба якось виправдовувати, чим же ж вони займаються, на що їх взагалі тримати в штаті, їхній штат. І ще з 70-х років, тобто це не зараз вигадано, це було вигадано в 70-х роках, є такий в Харкові інститут лісомеліорації імені Висоцького, Український науково-дослідний інститут лісомеліорації імені Висоцького. І вони вигадали таку штуку, як регіональні норми лісистості. Скільки ж має бути лісу в кожному регіоні в Україні. І не будучи фахівцем з лісового господарства, я все одно вважаю, що це абсолютно смішна така, якби по політичній просто, мабуть, лінії вигадана, якби не наукова, але обґрунтована з політичних міркувань цифра. Вона ґрунтувалася, методологія розробки цих норм лісистості ґрунтується на кількості населення. Тобто стільки населення є в області, на кожну душу населення має бути стільки одиниць, якби гектар лісу. От, наприклад, уявити Волинську область, Рівненську, Закарпатську, Івано-Франківську, Чернівецьку, де лісів дуже багато. От є певна кількість лісу на душу населення там. А тепер уявімо Донеччину, Запорізьку область, Херсонську, де, ну, крім орних земель майже нічого немає. От, і ясно, що, ну, це інша кліматична зона. Там порахувати стільки степу на душу населення, стільки водно-болотних угідь на душу населення. Ну, але неможливо зробити однакову кількість лісу на одного жителя в Волинській області і в Запорізькій. Ну, це достатньо мати шкільну освіту, щоб розуміти це. Але, тим не менше, це офіційне обґрунтування регіональних норм лісистості, які з 70-х років проштовхує Інститут Висоцького, якби, коли був Ющенка президентом, йому підсунули указ про те, що в Україні має бути 5% від площі держави додаткових лісів. Він його підписав. От, і тоді заснували ще при Ющенку програму «Ліси України». До 15-го року люди, які на цей час
час складають українську природоохоронну групу, добилися, що цю програму перестали фінансувати. Тобто вона дофінансувалась до 2015-го, а далі її не продовжили. І навіть раніше була така страшна служба державна, КРУ, контрольно-ревізійне управління. Вони тоді, у нас ще й організації тоді не було, але вони з нами тоді активно співпрацювали, тому що вони абсолютно поділяли нашу думку, що це просто закопування грошей в пісок. І ідея в чому, що лісгоспи в степовій зоні рубати не можна, а за що ж платити зарплату? Ну, за те, що сажати ліс. Ну, а що може робити лісгосп? Або рубати, або саджати. От. І відповідно вийшло, що дякуючи втручанню контрольно-ревізійного управління, шкода, що його немає зараз, чесне слово. Я з різними, ми часто пишемо якісь там скарги, звернення до контролюючих органів, але настільки професійної якоїсь відданої, якби глибокої аналітичної роботи з порушеннями, як я побачив це тоді давно досить, десь 2000, мабуть, це був 11-й чи 12-й, настільки професійно і глибоко досліджували ці порушення працівники КРУ, я був здивований. Звичайно, ні одного чиновника не притягнули за будь-що до відповідальності, але фінансувати безглузде просто посадку лісу десь там в Приазов'ї, який от він осихає, в наступному році можна знову саджати. Тобто ліс, його посадили або просто жолуді розкидали. От як можна уявити фільм «Довженка земля», де йдуть такі мужики, і там жінки отак от кидають зерно. От те саме робили з жолудями. Ну, принаймні, я таке сам бачив в Приморському лісгоспі в Запорізькій області, десь в районі 2007-2008 року. Просто жолуді розкинуті, поріллі. Вночі там десь з сусідньої там лісосмуги прибігли мишки, а може і кабани, це все радісно поїли, вдячні, мабуть. Але юридично це вже ліс. Його посадили по технології. В наступному році лісу немає. Ліс пропав, значить, можна просити з бюджету гроші на відновлення лісу. І виходить дуже обґрунтовано. Лісники тут саджають і відновлюють ліси. Дуже гарна справа. Для людини, яка не посвячена, не розуміє цих нюансів, взагалі не зрозуміло, чому ж ми критикуємо цих прекрасних людей, які все своє життя саджають нові ліси і відновлюють втрачені. Це ж так гарно звучить. А це просто розкрадання грошей, яке нічого нового не утворюється, а те, що вже було, дика природа втрачається. Ну і от, коротше кажучи, в 2015 році програму «Ліси України» перестали фінансувати. І з того часу лісівники і так, і сяк намагалися, як же ж так, а за що ж фінансувати ці степові лісгоспи? Ну і зараз придумали, на превеликий жаль, я гарної думки про екс-міністра вже Романа Абрамовського. От, це міністр, з яким у нас була найкраща співпраця. Тут з пісні слів не викинеш. Але саме він, знову ж таки, з пісні слів не викинеш, підписав нову, загнав ці самі регіональні норми лісистості. Тупо те саме, що було Ющенком, підписано теж, не розбираючись, в 2008-му. Абсолютно. Ті самі циферки, а ідентичний документ. Тобто ніхто нічого не розробляв. Взяли от те саме, що розроблено в 70-х роках, і підсунули міністру Абрамовському, він підписав, і тепер хлоп, і президентська програма «Масштабне заліснення України», мільярд РФ, ну і в нинішньому вигляді «Зелена країна». От. Хоча, до речі, попробуйте знайти в інтернеті програму «Зелена країна». Її немає. Це просто слова, що у нас саджається дерева в рамках програми. Якої програми? Чим вона затверджена? Хто бачив цей документ? Я його не бачив, я його не можу знайти. Настільки розкручений, якби, начебто, програма, тобто її немає, її досі не розробили. От, а гроші вже на посадку виділяють. От, ну і тому, якби, отак от вийшло. Тобто ми дуже поганої думки про цю ідею, тому що вона повністю полягає в тому, щоб саджати ліс там, де його не має бути. Тільки так степові лісгоспи можуть заробляти просто собі на зарплату. Бо об'єктивно їх треба було би дуже скоротити, бо і правда люди отримують бюджетні кошти ні за що. В принципі, ні за що. Ну, є санітарні рубки, да, десь там треба розгрібати після пожеж там щось. Я розумію. Ну, але кількість людей, яка потрібна в лісгоспі в Запорізькій області, і кількість людей, яка потрібна в лісгоспі Івано-Франківської області, ну, точно має бути не однаково. От і але отака, от, тобто я вважаю, що це все просто ми зараз щороку втрачаємо нові останні залишки степів і лутів теж саме тому, що просто лісагентство хоче виправдати, за що воно платить зарплату
лісгоспом степової зони. Ото і всього. Тобто проблема в цьому. У наших глядачів може виникнути таке запитання, а що до такого поганого, якщо степ замінити на ліс? Ну, на перший погляд, росла якась рослинність, і тут замість неї насадити гарні великі ліси. Що може бути поганого в цьому? Це можна дуже довго розповідати, я спробую більш-менш якось коротко. По-перше, будь-яка природа, вона якби самоцінна. І якщо ми, наприклад, відкриємо Червону книгу України, як том про рослинний світ, так і про тваринний світ, ми побачимо, що кожен третій вид Червоної книги, він степовий. І це не дивно, тому що від тих степів, які колись у нас були, от там, як ми на географії в школі вчимо, у нас 40% України степова зона. А зараз клімат змінюється, то вже набагато більше, вона на 200 кілометрів на північ піднялася, вже практично до південної межі Київщини степова зона. Тобто зараз, 55, може, відсотків площі України – це реальна степова зона кліматична. І там є відповідна степова рослинність, яка там може виживати, яка характерна для цієї зони. Відповідно, всі види, які там мешкали раніше і зростали, їм на даному етапі просто ніде існувати. Від степів залишилось не більше, ніж 3% того, що колись було. 3% – це достатньо мало, щоб сказати, в Європі немає жодної іншої екосистеми, яку людина знищила би аж так сильно, від якої залишилось би аж так мало. Звичайно, що це багато ділянок. Це тисячі гектарів все ж таки. Але ці тисячі гектарів – це всього-навсього 3% максимум від того, що було колись. Це дуже мало. Тому можна сміливо говорити, що все живе в степовій зоні, воно фактично вимирає. Йому ніде жити. У нас більше немає степових копитних. У нас, ясно, їм треба мігрувати якимось там, наприклад, сайгакам. Вони все життя на сотні кілометрів там за пару днів переходять. У нас просто немає території, де вони могли б один день мігрувати. Немає степових орлів, там більшості видів практично, тому що їм треба літати, знову ж таки, сотні кілометрів, шукати там, наприклад, загиблих тих самих сайгаків, шукати якусь там здобич, якої має бути. А зараз я спробую посунутися, щоб не сильно світитися. Так, немає багатьох, камахи теж там дрібні, їм треба, популяції гинуть на маленьких клаптиках степу від того, що навколо всюди використовують пестициди, і навіть ті залишки, які лишились, вони дуже часто є насправді вже не такими цінними. Але водночас степ є самою багатою екосистемою з точки зору кількості видів на квадратний метр. На відміну від лісу, який, звичайно, він буде лідером по кількості біомаси, наприклад, там годі уявити, там скільки може бути біомаси на тому квадратному дереві, де росте, наприклад, там 300-літній дуб. Це буде взагалі там ніде ні більше не буде. Але по кількості видів степу лише рослин може бути до 120 видів на квадратний метр. Вони просто трав'янисті. Люди, які не розбираються, вони не розуміють, що в березні вилазять одні трав'янисті рослини в степу, в квітні інші, в травні інші. І так до кінця року до 120 видів може відквітувати на одному квадратному метрі. А скільки там комах, скільки там ґрунтових організмів, скільки там, наприклад, там павутів. Тобто степ однозначний лідер по кількості видів на квадратний метр. І це дуже цінно. Для людини чим це цінно? Степ зберігає, ми, правда, звикли чорнозем використовувати, але нам вигідно, щоб він зберігався. Тому що чорнозем – це законсервований з атмосфери вуглець. І клімат наш змінюється від того, що вуглецю стає більше. Коли ми чорнозем розорюємо, вуглець промокає від дощу і вивільняється в атмосферу. А степові рослини, до речі, такий характерний момент, що степові рослини, вони не пропускають глибоко воду. Тому що в степу, це побічний ефект, це так склалося. В степу дуже рідко буває дощ. І трав'янисті рослини, по-перше, всю свою масу ховають під землю, а по-друге, мають щільне плетиво коріння біля поверхні землі. Це для того, щоб коли випаде нарешті той дощ, встигти всотати стільки по максимуму воду, бо наступний дощ може бути через кілька місяців. І через це всю біомасу степові рослини занурюють під землю, не так, як в лісі, бо в лісі все над землею. А при цьому вода глибоко не проходить. І от рослини відмирають поступово, але не розкладаються, тому що для бактерій не вистачає вологи. І тому потім в степу є степ, він безкінечно накопичує органіку в ґрунті.
і в атмосфері її стає менше. Ну, те саме в болоті накопичує торф, а в старому лісі накопичується в деревині. Але кожен з цих механізмів працює тільки там, де це дозволяє клімат. І якщо, наприклад, дерева посадити в степу, на місці степу, для цього, по-перше, степ треба переорати. Бо якщо не переорати, то степові рослини не пустять воду отуди, де коріння дерев, на ту глибину. І дерева просто всохнуть. Тобто, щоб, для того, щоб змогти посадити дерева в степу, треба тупо переорати степ. Це перше. І вже він буде промокати, і той вуглець, який після останнього льодовика накопичувався, він почне вивільнятися. Але в степу сухо і постійно пожежі. Трав'яниста рослинність цього не боїться, її біомаса під землею. А дерева, вони все одно в результаті згорять. І якби, ну, не дасть збрехати будь-хто, хто нас слухає зі степової зони, це абсолютно постійна штука, горять. Ну, плюс люди підпалюють стерню на полях, це все перекидається на балки, на лісосмуги. І природа масово горить, особливо в степовій зоні, бо там клімат цьому сприяє. Минулого року просто 30 тисяч гектар лісу на Луганщині тільки згоріло. І то це було найбільший масив лісу, який є в нашій степовій зоні. І то з нього мінус 30 тисяч гектар за минулий рік. Це, ну, це дуже відчутна частина. Я точно не пам'ятаю, яка є загальна площа. Ну, можливо, там 1/5 всього, 1/6. Це дуже багато. От. І тому якби степ нам потрібен для стабілізації клімату. В степу живе більшість комах запилювачів. Майже все, що їсть людство, це рослинна сировина, яка виросла завдяки запиленню природними запилювачами. Домашня бджола, вона класна, тому що з неї можна отримати мед, але запилює вона дуже небагато рослин. От, є багато рослин, навіть таких, от як люцерна, головна кормова культура, вона запилюється лише одним видом диких бджіл. Лише одним видом. І це дуже принципово для тих, хто якби хоче вирощувати люцерну. І, ну, це основна кормова культура. Тут якби багато хто хоче вирощувати люцерну. І так далі, далі, далі. Тобто степ нам дуже потрібен з багатьох причин. Інша справа, що посадка дерев там, де вона просто нічого не дасть, якщо в болоті садити, треба або сушити болото і буде викидатися вуглець, а якщо в степу, треба розорати степ. Тобто створити, посадити дерева, аби посадити, можна, звичайно, і роблять це, на жаль. Але в будь-якому випадку це робиться шляхом знищення тої природи, яка є. А який сенс в цьому? Вони все одно там згорять, ну посадили. Ну, молодці, провели акцію, знищили природу. Тобто можна проводити багато інших реально корисних справ. Люди просто, от є, ну воно так вийшло, що десятиліттями формувалася думка, що такий бренд, що посадка дерев – це самий от еталон відповіді на питання, що таке екологічна акція. Ну, як це вже, посадка дерев, от перше, що спадає, і прибирання сміття. Це дуже, скажімо, короткозорий погляд. Люди, які не біологи, от, наприклад, на вашому блозі відкриваєш, там навіть не знаючи вашої біографії, бачиш, що це блог людини, яка розбирається в природі. У вас навіть по заголовках там і по постів, і просто по тексту, який ви пишете на вашому, якби на Фейсбук-сторінці, видно, що ви розбираєтеся в природі. Але і багато є інших людей, які розбираються. Але людей, які не розбираються, їх все одно більше, ніж нас. І вони цього просто не знають. Для них це не очевидно. І виходить, що оцей от бренд, що саджати дерева – це добре, це якісь фоточки, як там якісь саджаниці в пригоршні, якби. Це все дуже зворушливо і гарно, але якщо це робиться шляхом знищення реальної дикої природи, то воно вже зовсім не гарно. От, тобто фактично ми можемо, посадивши на якійсь ділянці, там, я не знаю, якийсь американський вид, типу там акації, там, або там ще чогось, посадивши там дерева одного виду, які все одно згорять, ми знищимо тисячі видів, які наші, реально, це є українська природа. Бо ну, це і є Україна, по великому рахунку. Ну, що таке Україна? Це якби контур на карті. Це, я не знаю, там свідомість там людей. От. Але в моєму розумінні Україна – це от якась от, ну, візуальна якась. Що таке Україна візуальна? Хтось каже, це там Чернівці, там, це Львів, це вже можна перелікатися. Хтось каже, що це там Чернігів, Київ. Ну це все глупо. Україна – це, ну, значно більше, ніж архітектура. А тоді треба дивитися на природу. А яка у нас природа? Давайте читати, ну, наприклад, можна відкрутити назад, наприклад, до Шевченка. До Шевченка, до інших там, от як класики української літератури описують природу. І ми
ну, ми там не побачимо акації, там айланту, маслинки, не побачимо там якихось абрикосових і горіхових насаджень, там, які зараз є масово там, на, в Запорізькій області. Ми там зовсім інше побачимо. І от спитати зараз простої людини, що таке Левада, що таке Оболонь? Люди такі, ну це не знаю, це район в Києві. Да? Ні, а що це таке? Я що це значить? Оце слово. Люди навіть не знають, як виглядає, як називає, що це є назви якби різновидів ландшафту українського, характерного для нашого регіону, от, наприклад, для Київщини, Черкащини, там Полтавщини. От і тому мені здається, що дуже класно, що ми людям це пояснювали. Що степи це є теж наша, не тільки ліс, природа. Люди ж чомусь думають, що. На жаль, я не знаю, так не історично склалося. Це ще, мабуть, з тих часів, коли слов'яни все ж таки всі з лісу. От і ну у нас навіть слово степ взагалі з'явилося в обігу десь ну 300 років тому. Його не було раніше. Були тільки слова тюркських і іранських народів, які означали степ. Це ну тому, що слов'яни дуже нещодавно з'явилися в степу. Ну, але ж ми ж живемо, все ж таки, вже пройшло багато часу, ми ж не можемо цю генетичну пам'ять якби сприймати просто як те, що степ – це пустота, якась порожнеча. Треба ж розуміти, що це теж прекрасна, багата природа. От, тому дуже класно, що є така можливість зайвий раз людям про це розказати. Я зараз ми тут перейшли до вуглецю, до температури. Багато подібних акцій висадження дерев позиціонують як спасіння від глобального потепління. І ось, наприклад, чи ця акція з мільярдом нових дерев порятує нас від глобального потепління чи ні? Ну, я не знаю, настільки в глобальному плані порятує, тому що вона проводиться в багатьох країнах. Це ініціатива ООН, це ж не у нас вигадали. Взагалі, сама фраза «мільярд дерев» – це назва ООНівської програми. Те, що якби у нас в Україні це мало хто знає, думає, що це назва нашої типу програми. Ні, це назва ООНівської. ООНівська програма 2006 року «мільярд дерев». От. І вони, коли її започатковували, вони дуже чітко позиціонували критерії, що є участю в цій кампанії. Не саджати чужорідні види, не саджати монокультуру, тобто всі дерева одного виду, тобто створювати, якщо саджати, то створювати повноцінну екосистему. Не саджати на місці інших екосистем. От уже все, у нас уже не так. От. Саджаючи нові ліси, зменшувати обсяг вирубок старих лісів. Старовікових. І саджаючи нові ліси, зменшувати обсяг використання викопного палива. Оці 5 критеріїв є ознакою участі держави в ООНівській програмі «Мільярд дерев». В Україні нічого з цих критеріїв не виконується. Саджається монокультура в степовій зоні переважно за рахунок природних екосистем. І ясно, в нас ніхто не зменшує вирубки старовікових лісів і використання викопного палива. Звичайно, наші лісівники позиціонують, що те, що вони просто саджають в лісгоспах, це теж ця програма. Ну, але це і так були бюджетні кошти. На відновлення лісу після того, як його зрубали, це стандартна бюджетна якби програма, яка має стандартне бюджетне фінансування. Це вимога до лісівників, їхній обов'язок. Це не щось нове, що придумав будь-який президент, голова лісагентства, міністр або представник ООН. Це і так робилось би. І тому я думаю так, що тобто, якщо, звичайно, збільшувати обсяг деревини в зоні, де ліси історично можуть рости, де вони не гинуть. Це, звичайно, збільшить кількість законсервованої на землі біомаси. Тобто вуглецю вилучено з атмосфери. Посадка ж дерев там, де вони не будуть рости, і там, де будуть руйнуватися будь-які інші екосистеми, степи, луки, болота, воно категорично не буде допомагати, тому що воно призведе до викидання в атмосферу ще більшої кількості вуглецю, ніж ті дерева можуть поглинути. Тобто, от уявіть, скільки на квадратному метрі може бути ґрунту? Набагато більше, ніж візьме в себе той саджанець, поки він не всохне або не згорить разом там з бур'яном. От. І це дуже велика проблема. Тобто в нашому цьому українському форматі це не тільки не сприяє якби боротьбі з глобальними змінами клімату, а воно дуже сильно їх прискорює, примножує. Тому що призводить до викиду значно більшої кількості вуглецю, ніж було до цього. В таких реаліях, як цю програму реалізують в Україні, наскільки я зрозумів, ми матимемо набагато більше клопотів, ніж мали до цього.
Ну, звичайно, ми якби зустрічаємося з різними проблемами. Тобто, ну, з одного боку, ми просто хочемо вберегти від цієї якби глупої програми якби рідну природу. Це проблема номер один, тому що програма ця на державному рівні просувається, і думка там кількох десятків біологів мало кого цікавить. От, ну, це значно менш важливий аргумент, ніж можливості фінансування аж такої великої програми. Звичайно, що можливості отримати лісгоспами коштів – це кращий аргумент, ніж те, що ми чисто з біологічної точки пояснюємо, що це глупо. Але є інші проблеми. Ну, наприклад, лісівники в тому числі в деяких випадках намагаються заліснити об'єкти природно-заповідного фонду, а це вже кримінальне порушення. От десь там був заказник, ну, є такі випадки, коли або їм передали під заліснення територію, або у них вже в складі лісгоспа був заказник, який, по суті, не ліс, а степ. Але він числиться, ця територія за лісгоспа. Ну, вони свою територію заліснюють, ігноруючи, що це заказник. А в його положенні написано чітко, заборонено будь-які дії, які негативно впливають на екосистеми заказника. От, і виходить, що вони, якби виконуючи свій обов'язок, за бюджетні кошти стають кримінальними порушниками. Це, на щастя, лісагентство пішло з нами на співпрацю. Ми вже, якби, не перший місяць аналізуємо всі плани лісорозведення. Я не знаю, який буде вихлоп з цього, чесно кажучи. Поки що ми просто їх повідомляємо, які території варто заліснювати. Ну, як не варто, а в смислі безпечно. Де природі не нашкодиш, а де не можна, бо природі нашкодиш. Тому що десь є дійсно якісь деградовані поля, десь є посадки, які згоріли нещодавно. Там вже нікому не нашкодиш, якщо будеш саджати дерева. Саджайте, будь ласка, ну, але не на цілинних степах. Не там, де є рідкісні види, не там, де є дика природа. От, тому, якщо сильно пощастить, то ми разом з лісагентством навіть зможемо через кілька місяців сказати, що ми вберегли багато тисяч гектарів від лісорозведення. Але невідомо, не точно. Це поки що не точно. Ми свою частину якби сумлінно робимо, це не потребує ніяких коштів. Це повністю робиться за рахунок внесків наших якби прибічників, які читають нас в Фейсбуці. Ніякого гранту, ніякого державного фінансування, ніякого підтримки від самого лісагентства. Ми це просто робимо якби самостійно, і добре, що лісагентство це, ну, тобто воно дійсно йде на співпрацю. Як мінімум, ми поки що дійсно від них отримуємо переліки ділянок, які плануються під лісорозведення, з проханням уточнити, які з них варто якби виключити з цього переліку. Ну, поки життєстверно, бо якщо не життєстверно, якщо виявиться, що це зрада, то це буде дуже велика зрада. Сподіваюсь, цього не буде. Чудова співпраця, сподіваюся, вона принесе свої позитивні результати. Ну і також хотів запитати, чи варто, щоб активісти та організатори природоохоронних ініціатив, які, ну, щоб вони мали профільну освіту, або хоча б, щоб залучали до співпраці відповідних науковців? Ну, дивіться, насправді є, ну, дійсно, є окремий пласт проблеми, це те, що дерева саджають не тільки лісівники. Є ще, якби, екологічні організації, різні групи активістів, і були, до речі, жахливі випадки, коли просто десь там зібралися організації, от ми бачимо в інтернеті фоточки, ми посадили там, значить, ці якісь павловні, акації там, і це в заказниках все, бляха-муха, дивишся, ну, ви ж реально, на вас всіх можна писати скаргу об'єктивно в поліцію, заяву, ви самі викладаєте доказ того, що ви зробили, ну, в принципі, дуже значне кримінальне порушення. Ви прямо знищили заказник, який створили ще 30 років тому і берегли досі, і ніхто на нього не посягнув. Ви тут прийшли екологічні активісти і тупо його сплюндрували. Єдине, чесне слово, єдина надія, що там буде горіти трава, і ці саджанці просто згорять. Це просто, ти на повному серйозі мусиш на це сподіватися, бо це хоч якось врятує цей заказник. Але люди не розуміють, от дійсно люди, які мало активні в охороні природи, от вони вперше з цим стикаються. О, треба зробити щось класне, екологічне, так і клімат міняється, все погано, треба і нам щось робити. Ну, давайте дерева саджати. О, це ж точно спрацює, класно. І люди, все одно, не думаючи, що навіть в такій простій справі треба розбиратися, вони роблять гірше. І тому ви праві, так. Було би класно, щоб вони консультувалися з біологами, а вони є в кожній області. В кожному обласному центрі є університет. От, наприклад, в Черкасах є прекрасний університет, там купа природоохоронців, які, от, до речі, я можу привітати якраз принагідно зі створенням на Черкащині на Нацпарка Холодний Яр,
нинішні працівники університету, а в минулому студенти ще з 86-го року добивалися створення там національного парку. І от вони цього добилися. Тобто Черкащина зараз якраз приклад області, де є, скажімо так, створений національний парк, реально один з кращих, я думаю, який саме добилися фахівці-біологи і саме з місцевого університету. Це дуже важливо, тому що часто там, наприклад, ті ж самі лісгоспи, вони недооцінюють експертний рівень університетів. А чому? А де, по-вашому, що є якесь місце там, типу, національний університет експертів? Експерти, вони, це не ті, хто сидять, я працюю в Києві в інституті зоології, але це не значить, що я знаю чогось більше, ніж той, хто по Черкащині, наприклад, ніж той, хто працює в Черкаському університеті, він знає більше. А по Дніпропетровщині більше знає той, хто працює в Дніпропетровському університеті, а по Херсонщині той, хто працює в Херсонському. Бо саме ці люди працюють на місцевості, вони знають специфіку, вони знають, що це взагалі, як це все працює в цій області. Тому, звичайно, дуже-дуже добре буде, якщо кожен, хто хоче щось в природі робити, щоб він спочатку спитав біологів. Це не складно, це не страшно, за це не треба платити. Просто попитайте у біологів, щоб не виявилося, що ви зробите гірше. Ну і крім того, так, проблема, коли волонтери не звертаються до науковців, це проблематично, наприклад, та сама акція, яка проходить по всіх містах України, це включення котів до... Я щось таке чув, якось, що це вид яка системи міста, щось таке. У мене теж є діти, моя родина вклала дуже багато зусиль на те, щоб нашу, кицю врятувати від всіх тих хвороб, які вона підчепила на вулиці від інших котів. Це було дуже дорого, довго і важко, і взагалі диво, що вона залишилася жива. Ну це важливо, але це не значить, що вона є частиною екосистеми. От вона є домашнім улюбленцем, якого інколи люди викидають на вулицю. Це не екосистема. Тобто це значить, що люди, які про це говорять, вони просто навіть не розуміють, що таке екосистема. Це ж якраз ці будиночки їм ставлять, там акції проводять. Це, звісно, гуманно, але навпаки, це більше шкоди. Те саме, що акції там у Києві лебедів годують зараз масово. Є, скажімо, багато є дій, які люди вважають, що воно, скажімо, краще. Тобто, я би не хотів це зараз поглиблюватися, але все ж таки задача всіх, хто турбується про тварин домашніх, зробити так, щоб їх не було на вулицях. Це не жорстоке твердження, це просто дуже, дуже складна задача. Тобто проблема не в тому, що їх ніхто на вулиці не годує, проблема в тому, що вони там опиняються. Це не дикий вид, його не має бути на вулиці. Він просто вижирає пташенят, там, де птахів, гризунів, там, зайців, просто все живе винищує і природа від цього вимирає, а котів на вулиці менше не стає, і собак. Тому задача зоозахисників, насправді, якою вони рідко займаються, зробити так, щоб тварин на вулиці не було. На жаль, я теж не підтримую людей, які займаються лише тим, щоб тварин годувати, тому що вони цим проблему примножують. Це не значить, що я забрав кота, наша родина забрала травмовану, з переломами хворе кашеня з вулиці. Ми його великими зусиллями і коштами вилікували, і вона тепер живе у нас, її звати Мишка. Ми її забрали з вулиці. Ми не годували котів на вулиці. І якби кожен зробив так, тобто я зараз можу сказати, що я теж так зробив, тому я маю підстави так говорити. Це чудово, що буває, люди там принципово якихось породистих тільки хочуть там собі, а про тих, що з вулиці забрати, навіть не думають. І ще хотів запитати, на вашу думку, чи потрібно проводити різні науково-події, чи ще щось, що буде орієнтовано на підвищення рівня обізнаності громадськості? Однозначно потрібно, тому що всі ми люди розумні,
просто хтось має знання, а хтось не має. І, скажімо, будь-хто може отримати нові знання, якщо він захоче. Але одне діло хотіти отримувати знання, інше діло мати можливість отримувати знання. От на сторінці української природоохоронної групи ми хоч і не часто, але час від часу робимо якісь такі ефіри, де ми щось розказуємо. Це не часто. На жаль, я дуже вболіваю за кожного, хто веде якісь там блоги, наприклад, знову ж таки, про пов'язані там з біологією, з природою, з охороною природи. Тому що це можливість людям просто отримати знання, які вони не мають. От, наприклад, ми всі вчилися на біологічних факультетах, працюємо в якихось природничих навчальних або там наукових закладах. У нас є це, для нас це очевидно, але інші люди, у них інший шлях. Вони не отримували таких знань. І тому, але вони можуть своїми діями або допомогти природі, або нашкодити. Тому, якщо ми всі можемо щось людям розповідати, це прекрасно. Я повністю це підтримую. Звичайно, що це треба робити однозначно. Тож, наведіть, будь ласка, приклад дійсно природоохоронних ініціатив, до яких потрібно звернути особливу увагу, або також можуть до них доєднатися волонтери. Ну, звичайно, саме класне, на мою думку, це створення заповідних територій. Ну, наприклад, заказники. Природні заповідники важко, але це може здатися складною дуже задачею. А насправді це не ініціатором створення заказника може будь-хто, але тобі доведеться знайти біолога, який тобі допоможе грамотно з цією справою розібратися. Ну, до речі, ми також можемо підказати, з чого почати, бо нема нічого кращого, ніж своїми руками добитися того, що якийсь клаптик природи буде назавжди збережений. Є винятки. Деякі об'єкти природно-заповідного фонду пошкоджуються. Наприклад, ну це завжди незаконно. Наприклад, вирубки там можуть відбутися або оранка, або ще щось. І тому, щоб не допускати таких випадків, кожен волонтер, там кожна свідома людина, у якої є вільний час, може десь поїхати, подивитися, в якому стані якісь там заповідні об'єкти, пофоткати їх, викласти фотки на Вікіпедії, на Вікісховищі, конкурс «Вікі любить землю», наприклад, який має величезну кількість, там понад уже 60 тисяч фотографій об'єктів природно-заповідного фонду, чи ні, навіть, здається, понад 80 тисяч вже. І ми можемо побачити, ми на деяких з цих фотографій знаходимо порушення і добиваємося їх припинення. Тобто можна змогти якби витратити свій час на те, щоб подивитися, в якому стані природа, яка охороняється поряд з тобою, і яку з природу поряд з тобою треба охороняти, якщо вона досі не охороняється. Ну і нарешті, як мінімум, ось у кожного є смартфон, встановіть на нього iNaturalist або якийсь додаток інший, ну, найкраще, мабуть, iNaturalist, і просто фотографуйте все живе. Рослин, тварин, камашок, там, павучків. От, ви допоможете зібрати знання, можливо, ви сфотографуєте щось надзвичайно рідкісне, що допоможе зберегти якусь територію. От я, наприклад, навіть коли їду десь там маршрутку, я з вікна маршрутки фотографую, наприклад, амилу на деревах. От, це теж важливо. А хто знає, де поширення амили? Всі кажуть, та вона всюди. Нічого подібного, не всюди. От, а де? А от де ніхто спеціально не вивчав. От, я лише на своєму подвір'ї, дякуючи додатку iNaturalist, нафотографував 1200 видів живих організмів за цей рік. Ну, кожен, хто нас зараз слухає, за рік може зробити так само. Я не живу в унікальному місці, я живу в прекрасному місці, воно мені подобається, але воно не унікальне. Це просто приватний будиночок, якби кілька разів перебудований за останні 150 років. От, в центрі маленького районного центру, і то тепер вже не районного після реорганізації. От, і будь-хто може почати збирати знання про те, де яка є природа, де які є види, і що, де, як охороняється, або що треба охороняти. Якщо що, це можна цьому присвятити окрему розмову, бо зараз це, ну, це буде довго. Рекомендую iNaturalist. У мене, наприклад, був випадок, коли в мене знайомий фотограф-натураліст, він зовсім не біолог, просто любить фотографувати, і сфотографував якогось клопа, не пам'ятаю, якого саме виклав, і виявилось, це вид такий був дуже рідкісний, і навіть про те, що він є в Західній Україні, ніхто не знав до цієї фотографії. І це, виходить, таке невеличке відкриття зробила людина, яка не має профільної освіти, вона допомогла науковцям, допомогла зрозуміти краще біорізноманіття його регіону. Тому кожен з нас може це зробити. Я лінк залишу на iNaturalist і там ще на один додаток подібний в описі під відео.
Що ж, дякую за те, що завітали до нас в гості. Сподіваюся, це відео стане корисним глядачам, які хочуть чимось бути корисним для збереження довкілля. Адже, щоб щось справно зробити, потрібно мати відповідні знання і навички. Принаймні, знати того, хто цим володіє, і не соромитись запитати. Я також дякую за цей, за таку можливість розповісти. Я на неї я не вагався, щоб згодитися. От класний блог. От якщо що, там або я, або інші наші колеги, от, з радістю ще щось розкажуть корисне. І чесно кажучи, я би дійсно в першу чергу от популяризував, що якщо хочеш щось робити, не знаю, почни просто вивчати, що навколо. Та можливо, ти тиждень пофотографуєш те, що є в твоєму подвір'ї, і тобі вже в голову прийде, що робити. Просто для початку почни уважніше дивитися на природу навколо. Дякую за перегляд. Якщо це відео вам сподобалось, ставте лайки та пишіть коментарі, щоб його активніше рекомендував YouTube, а також поширюйте серед друзів та знайомих. Крім того, окрема подяка тим, хто нас підтримує на Патреоні або іншими способами. До нових відео!